Реформа під загрозою. Міжнародні партнери розкритикували звільнення Андрія Коболєва з посади глави «Нафтогазу». Про занепокоєння ситуацію заявили Європейський Союз, Європейський банк реконструкції та розвитку, Європейський інвестиційний банк та Світовий банк. За їх словами, Україна досягла прогресу в реформі корпоративного управління в державному секторі, спрямованої на забезпечення прозорості, підзвітності та незалежності. А звільнення Коболєва ставить під загрозою подальші інвестиції в країну. Нагадаю, Коболєва відсторонили від посади минулого тижня. Члени наглядової ради вже заявили про дострокову відставку з 14 травня. Сам Коболєв пишається роботою та досягненнями «Нафтогазу». Давайте почуємо цитату. Озвучувати перелік здобутків «Нафтогазу» за цей час вважаю зайвим. Їх знають наші опоненти, знають наші союзники. Все, що ми зробили, вже увійшло до історії, і ці факти не знищити. У мене безперечно є претензії до вчорашніх рішень уряду. Не в частині мого звільнення, а в тому, що вони зараз ставлять хрест на реформі корпоративного управління. Андрій Коболєв, голова правління НАК «Нафтогаз». Новий керівник «Нафтогазу» Юрій Вітренко. Донедавна він був там виконавчим директором, а також тимчасово очолював Міненерго. Вітренко заявив, що його зарплата в «Нафтогазі» буде нижчою, ніж була у Коболєва, а своїм основним завданням назвав вивести «Нафтогаз» з фінансової кризи та зробити компанію прибутковою. Уряд надав з держбюджету «Нафтогазу» компенсацію у сумі більше, ніж 32 мільярди гривень. Тому уряд розраховував, що «Нафтогаз» буде прибутковим. На жаль, не дивлячись на ці очікування, закладені навіть формально в фінансовому плані, «Нафтогаз» показав збиток, підтверджений міжнародним фінансовим аудитом, у сумі понад 19 мільярдів гривень. І я розраховую на те, що вже цього року ми продемонструємо зовсім інші позитивні результати роботи компанії. Так, про досягнення пана Юрія Вітренка ми будемо говорити, напевно, через деякий час, після того, як пройде там декілька місяців, з півроку, або, ну, можна буде говорити про певні перші результати вже на посаді, а ось про занепокоєння після звільнення Коболєва. Олег Валерійович, треба обговорити. Друже, мені що Вітренко, що Коболєв, обоє ребої. Вони разом працювали. Той керівником, той заступником. Вони разом отримували по мільйону доларів зарплати в місяць. Вони разом цю компанію довели до банкрутства. Тільки Вітренко вчасно звідти спригнув. Да? Подивіться декларацію Вітренка. Мільйон доларів у місяць зарплати. Державна компанія в Україні, найбідніша країна Європи, посадовець державної компанії, мільйон доларів в місяць. За чий рахунок? За рахунок людей, які платять космічні тарифи. Тому для мене головне завдання – розуміти не прізвища цих керівників «Нафтогазу». Що зміниться для українців? От якщо Коболєва звільнили, поставили Вітренка, людям знизять тарифи, менше будуть платити комуналку, ну то слава Богу. Тільки я думаю, що нічого насправді для українців не зміниться. А тарифи навпаки будуть ще більші. Он подивіться, на Житомирщині затвердили тариф, оцей річний, 13 гривень за куб газу. Це без доставки. І в кожній області по-своєму встановлюють ті тарифи. Тому головне, коли вони, цей уряд, приймає ці рішення, да, щоб для українців було краще. Чи буде краще? У мене є великі сумніви. Але водночас, те, в який спосіб вони прийняли це рішення про звільнення Коболєва, ну це чисте шулерство. Ви ж правильно сказали, реакція міжнародних партнерів. Да? З одної сторони розказують, ледь не щодня звітують перед міжнародними партнерами про реформи, а з іншої сторони, як мілкі шулери, так дешево, принизливо роблять оці махінації, звільняють для того, щоб звільнити Коболєва, звільнили спочатку наглядову раду, тому що по закону наглядова рада має подавати подання про звільнення голови правління. То вони припинили повноваження наглядової ради, звільнили Коболєва, потім відновили повноваження наглядової ради. Це настільки дрібно, настільки принизливо. І це робить уряд України, це робить фактично українська влада. Скажіть, будь ласка, як до цього, до України, будуть ставитися міжнародні партнери? От увесь світ на нас дивиться, да? Питання не в Коболєві і не в Вітренко. Питання в репутації. Якщо вони дивляться, що уряд України, великої європейської країни, ведуть себе як шулери. Заради чого? Он «Дзеркало тижня», авторитетне видання, пише, що для того, щоб забрати 50 мільярдів гривень із «Нафтогазу» на так зване велике будівництво. Для чого їм велике будівництво?
щоб вкрасти звідти 30% откатів, набити собі в офшорах рахунки? Як можна з «Нафтогазу», яка минулого року збиткова компанія, зростання тарифів для людей, як можна забирати 50 мільярдів гривень на якісь ліві проекти? Це те саме, коли з коронавірусного фонду забрали всі гроші на будівництво, а тепер беруть кредити сотні мільйонів євро, щоб закупити вакцину. Кредити під проценти. Де гроші ті, що були в коронавірусному фонді? Те саме з «Нафтогазом». Яке сьогодні ключове завдання «Нафтогазу»? Перше. Це наведення порядку із заробітними платами. Не може бути такого, щоб збиткова компанія мільйони доларів платила в місяць своїм посадовцям зарплати. Друге ключове завдання – збільшення видобутку газу. Ми маємо величезні поклади газу. Чому ми маємо купувати його імпортний газ і платити мільярди доларів за імпортний газ, замість того, щоб видобувати свій газ, забезпечувати роботою своїх людей і платити податки? І третє – це інвестиції в енергомодернізацію, у заощадження, в енергозаощадження. Оті мільярди, які є на рахунках «Нафтогазу», повинні піти на ці програми, а не на корупційні програми, де чиновники збагачуються. Ну і головне, звісно, що ми втратили, це репутацію перед міжнародними партнерами. Я взагалі не уявляю, ну якому зараз великі свята, оці дні великодні, да? Тому ми повинні бути стримані, ми повинні бути дуже дипломатичні. І я глядачам хочу сказати, хто від мене чекає гострого слівця, не дочекаються. Не сьогодні, не в ці дні, великі світлі дні. Тому я дуже-дуже стримано і дипломатично. Я вважаю, що ми надзвичайно втратили у репутації перед міжнародними партнерами. Ми ж з одної сторони кличемо, дайте нам допомогу протидії від Росії, дайте нам підтримку там, дайте нам підтримку там. Ну так треба по відношенню до партнерів порядно себе вести. Ну не можна бути мілкими шулерами, кидалами, просто несерйозними, несерйозними людьми. Розумієте, гроші – ніщо. Є такий вислів. Гроші – ніщо, репутація – все. От одним рішенням перекреслили все, що було, точніше залишки того, що було. І потім далі будемо ходити, позичити в сірка очі і казати партнерам, підтримайте, допоможіть, давайте разом щось робити. Як люди будуть ставитися до нас, коли на державному рівні таке шулерство? І головне, якби українці хоч щось виграли від цього, да? А то ні українцям користі ніякої, і на міжнародній арені втратили репутацію. Я вважаю, що це дурно пахнуще рішення з далекими наслідками. Коболєва, понятно, що треба було звільняти, але це повинно бути законно і правильно. І більше того, не звільнення заради звільнення, а реформування «Нафтогазу», щоб «Нафтогаз» припинив бути тією компанією, яка і сама в збитках, і з людей дере космічні тарифи, щоб собі виплачувати мільйонні зарплати. Уряд цього не робить. Натомість вони роблять речі, які дискредитують Україну перед міжнародними партнерами. Сьогодні, знаєте, легше всього з друга зробити ворога. У нас, на жаль, у світі не так багато друзів, щоб ними розкидатися. Нинішня влада сьогодні розкидається тими небагатьма друзями, які має Україна. І це надзвичайно шкодить національним інтересам України. Олег Валерійович, дуже багато запитань щодо ціни на газ. Глядачів хвилює ця тема подорожчання замість 7 до 10, а подекуди і більше, десь по 8. Що ви думаєте з цього приводу? Тому що для людей це дійсно болюча тема, особливо коли проходить опалювальний сезон, але якщо ціна буде прив'язана кожного місяця одна і не мала, то люди, ну, хоча б влітку відпочивали від цієї сезонності, від цього високого тарифу, але зараз вони весь рік будуть отримувати високі платіжки за газ. Розумієте, фактично людей загнали в капкан. Спочатку розказували, якась там річна ціна, і всі думали, що це манна небесна річна ціна. А виявило, що річна ціна на газ – це що ти в травні 13 гривень за куб газу платиш, що в грудні 13 гривень за куб газу. Тільки як ти можеш? Ну, в травні немає опалювального сезону, нічого немає. Більше того, крім вартості самого газу, ти ще й за доставку. Ти в травні не користуєшся газом, ну, крім плити, да? А за доставку ти повинен платити по 500 гривень, там, по 700, по 1000 гривень кожен місяць. Ну, це на голову просто не налазить. Що це за політика така, коли людина повинна платити за те, чого вона не споживає?
Більше того, а в селах, де люди побудували за свої гроші газопроводи, вони так само повинні платити. Українська приказка каже: моїм салом да по моїй шкурі. Угу. Як вирішити цю проблему? Я вже сказав. Політика на те, чого немає, на жаль, в Україні, і нинішня влада не пропонує. Збільшення видобутку власного газу, взагалі енергонезалежність. Не те, що вони робили останні два роки. Електроенергію знищують, купують російське, білоруське, газ, видобуток падає, вугільні підприємства знищують. Тобто повністю за минулі два роки Україна стала енергозалежною державою. І платять за це кожен з нас своїми платіжками. Тому збільшення видобутку власного газу, державні програми фінансування з державного бюджету, програми енергомодернізації, енергозаощадження, програми теплих кредитів, реформування Нафтогазу, демонополізація, конкуренція – це всі ті кроки, які дадуть можливість, щоб люди отримали реальні тарифи. І головне – це підвищення зарплати. Не субсидії, розказують людям, дамо субсидії. Дайте народу нормальні зарплати, пенсії. І не треба буде ніяких субсидій.